До України вже прибув Віфлеємський вогонь. Наші постійні глядачі це знають, в тому числі і з наших новин. Його частинку вже віддали до шпиталів і лікарень, а 24 грудня він потрапить до парафіян католицького храму в Дніпропетровську. Про пригоди вогня з Віфлеєму краще знає мій гість. Це Микита Подгорнов. Він представник організації «Пласт». Отже, Микито, я вас вітаю у цій студії. Ну і хочу запитати, який шлях цього вогню? Взагалі цю акцію вигадали австрійські скаути 27 років тому. І вже близько 16 років «Пласт» передає Віфлеємський вогонь по Україні. Вогонь отримують або на службі у Відні і привозять до Києва, або на польсько-українському кордоні. Тобто і там, і там. І далі вже пластуни передають його по своїх містах. В наше місто Дніпропетровськ вогонь приїде 24 грудня. І одразу ми його передамо Римо-католицькій громаді в храмі Святого Йосипа. Після того вогонь піде до Української православної церкви Київського патріархату 3 січня. 27 грудня він ще піде до військового шпиталю та до греко-католиків. І 6 січня до храму Петра і Павла. Вогонь «Пласт» передає в Дніпропетровську вже 10 років. І його мета в тому, аби кожна людина могла зробити добре діло. Тобто не тільки пластуни могли передати вогонь, а кожна людина, яка прийде до церкви, могла взяти той вогонь і передати своєму сусіду, який не прийшов до церкви, який не зміг бути. Зробити добре діло, передати вогонь всім нужденним, хто його потребує, щоб світло Віфлеємського вогня зігріло кожного в цей день перед Різдвом. На ваш погляд, ця подія у Дніпропетровську цього року чим буде відрізнятися від подій минулих років? Нас завжди чекають вже 10 років, нас добре знають. Принципово нічого не відрізняється. Сподіваємось, цього року більше охопити людей. Цього року плануємо піти у військовий шпиталь, щоб дати світло Віфлеємського вогню миру нашим воїнам. Як реагують люди, коли бачать цей вогонь і торкаються його, можливо? І для чого це взагалі потрібно? Ну, я розумію, що це тепло Господнє, яке людина отримує і має можливість через Господа дати таке ж тепло іншій людині. Але хочеться почути думку людини, яка більше на цьому знається. Як я вже казав, цей вогонь – можливість зробити добре діло перед Різдвом. Кожна людина, не тільки пластун, дала свою частинку уваги своїм знайомим. Тобто я розумію, що це така подія, яка завжди відбувається напередодні Різдва. Так. У вашій організації працює дуже багато різних людей. Кому ви допомагаєте? Розкажіть і про це, будь ласка. Ми завжди допомагаємо. Ми передаємо вогонь в дитячий будинок ДЦП. Вони нас завжди з нетерпінням чекають. Також часто ми передавали Віфлеємський вогонь в дитячу клінічну лікарню на Космічній. Сподіваємось цього року так само до них завітати. Давайте поговоримо про дітей пластунів. Які в них почуття і яку участь вони беруть у ваших заходах? Завжди чекають цього свята, цієї можливості передати вогник. І готують для воїнів подаруночки маленькі. Скажіть, будь ласка, католицька громада у Дніпропетровську достатньо велика? Завжди на Святвечір в храмі у них дуже-дуже красиво, багато людей чекають. Рівно о 20:50 починається служба і урочисто вносимо вогонь в храм. Ну, оскільки я розумію, що в храм може прийти будь-яка людина, незалежно від того, яке в неї віросповідання, чи так це насправді і чи запрошуєте ви не лише католиків у цей святковий вечір? Так.
Ну, для тих людей, які не зможуть прийти 24 грудня, повторюсь, ми будемо передавати 27 грудня у греко-католиків, 3 січня на проспекті Металургів в храмі Святого Духа і, сподіваюся, 6 січня на проспекті Свободи. Давайте поговоримо про ваші враження. Чи пам'ятаєте ви свій перший Віфлеємський вогонь і звідки він тоді приїхав? Так, дякую за питання. Тоді Віфлеємський вогонь нам передали з Києва потягом. Це було, дай Боже пам'яті, 2005 рік, 10 років тому. І це був тоді один єдиний храм, але нас з того часу запам'ятали і завжди чекають. Давайте поговоримо про те, як саме відбувається перевезення цього вогню, адже цікаво, чи можливо взагалі так, що якось він затухне. Чи, можливо, я помиляюся? От розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як це? Вогонь беруть у Віфлеємі у храмі Різдва Христового, австрійські скаути, і лопаткою масляною в літаку перевозять до Австрії. Там, в соборі, на службі, його роздають всім представникам скаутських організацій. І далі він транспортується автобусами, машинами, так само літаками по своїх країнах. Дуже бажано, звісно, щоб вогонь горів, але якщо свічечка загасне, нічого страшного. Святість Віфлеємського вогню на ній збережеться. У нас залишилося не так багато часу. Можливо, ви хочете привітати усіх, хто найближчим часом стане людиною, яка відзначає велике свято за католицькими канонами. Тож, будь ласка, і вітаю. Да, і розкажіть, будь ласка, ще раз, куди приходити, аби побачити все це дійство. Так, прошу, приходьте 24 грудня у Римо-католицький храм Святого Йосипа, 27 грудня в греко-католицький храм Покрови Пресвятої Богородиці, і 3 січня в храм Святого Духа, і 6 січня в Петра і Павла. Всім глядачам бажаю гарного Різдва, Нового року, аби Віфлеємський вогонь цього року прийшов до ваших осель і поширився цього року з гаслом «Разом з надією отримаємо мир». Дуже слушно. Дякую, що завітали до нашої студії. Ще раз нагадайте, будь ласка, о якій годині потрібно завітати? О 20:50. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що у нас був Микита Подгорнов, пластун. Говорили про перебування Віфлеємського вогню в Дніпропетровську.